А ви пам'ятаєте свою першу вчительку? Якою вона була? Лагідною, суворою або ж веселою? Наші кореспонденти поцікавилися у сумських школярів, які ж педагоги навчають нині. Подробиці вже за мить. Це першокласники. Їх цікавить все і всюди, а не підробний інтерес до навколишнього в них виховує вчитель. Ольга Олександрівна. Добре, хороші оцінки ставить. Вона мене навчила бути сильним, добрим та красивим. Дітвора щиро відповідає, чому ж полюбили вчителя. Тому що вони хочуть, щоб ми багато знали. А що ви знали? Живу природу, математику, українську мову, письмо. Тому що вона ніколи не ругає нас, жаліє. Згадали свого першого наставника і старшокласники. Це Яценко Ірина Дмитрівна. Вона показала мені, як можна жити в школі. Вона дала мені перші ґрунтовні знання, і саме вона помітила в мені талант. В дитинстві я була дуже активна, я дуже любила вчитися, мені хотілося пізнати все. І коли першого класу я прийшла, нічого не знаючи, але бажаючи щось робити, саме вона це помітила і допомогла мені. Уроки проходять дуже затишно і дуже подобається ця сама атмосфера, коли вчитель віддає всі свої знання учню, щоб дитина вже йшла в майбутнє із якимись зернятками знань. Привітав рідного педагога із професійним святом і голова політичної партії «Основа» у Сумській області Володимир Мельниченко. До школи номер 10 він ходив із великим бажанням. Учителі вклали у розвиток кожної дитини чимало зусиль. Особливо приємно, коли це в свято приходять випускники і ось такі дорослі вже, які відбулися як особистість. Когда человек будет принимать в дальнейшем решение, он должен принимать, вспоминать своего педагога, и он должен быть для них примером. У час комп'ютерних технологій вчителю подекуди складають конкуренцію мобільні телефони та інші гаджети. Современному педагогу нужно постоянно развиваться, потому что если он не будет развиваться, он будет просто неинтересен. Но есть составные науки, которые базовые, которые формируют человека как личность, они должны быть нерушимы. Професія вчителя вимагає повної самовіддачі та справжньої любові до своєї справи. Хочу пожелати всім преподавателям, учителям крепкого здоров'я, хорошого настроєння і безоблачного неба. Анастасія Островкова, Олександр Олексінко, новини СТС.